Сьогодні маємо заходи. Вчора у нас було державне свято, 31-ша річниця Незалежності. Вона пройшла складно на території України, але Закарпаття, слава Богу, все пройшло спокійно. Сьогодні у нас тут на заходах присутній голова військової адміністрації Микита Віктор Федорович. Слава Україні! Ну, я знаю, що ті завдання ви виконуєте, я знаю, наскільки воно непросто зараз перебувати в зоні бойових дій. І військові, які тримають зброю в руках, виконують бойові завдання, ваші завдання не менш важливі. Ви рятуєте життя людей, це дуже важливо, це дуже небезпечно. Тому хай Бог вам допомагає, що треба від нас, ми завжди готові вас підтримати. І ми переможемо. Голова Закарпатської обласної ради Чубірко Володимир Володимирович. О, наші закарпатські рятувальники, чесно скажу, що горжуся тим, що з рух регіонів України мені повідомляють, що ви допомагаєте, розміновуєте, вас там пізнають, ідентифікують. Я вас щиро вітаю з святом, з нашою незалежністю, 31-ї річницею. На жаль, святкуємо її під час війни, але вже ніхто не скаже, що ми отримали цю незалежність просто так, тому що фашистсько-путінська армія вирішила, що за 3 дні забере нашу державу. А ми бачимо, що народ України і ви всі, військові, зробили так, що вони зупинилися і ми повернули свою територію. Дякуємо їм за те, що знайшли чинному графіку хвилинку для того, щоб уважити. У нас наближується ротація піротехнічного підрозділу. У нас повним ходом йде підготовка палаточного городка для людей, які будуть переміщуватися із Донецької областей. Тому зараз трошки проведемо огляд.